І армія бомжистану. Так в соціальних мережах називають військових найманців з так званої ЛДНР. Наступне відео – черговий доказ того, що зорків з псевдореспублік взагалі рашисти не вважають за людей. Знаєте, тримають як худобу в жахливих умовах, відправляють першу лінію на зебі. Ну, дійсно, що робити з колаборантами і таким лайном? Внимание, это армия ДНР. Которую кинули. Которую просто взяли, бросили. Мы ночуем в свалке. Живет в таких условиях, которую кидает на блок посты, а российская армия сама в шоке. Это армия ДНР.